Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російські військові завдали ударів по Очаківській та Коцурубській громадах Миколаївщини. Інкубатори і реанімобілі для немовлят. Благодійний фонд передав нове обладнання обласній дитячій лікарні та пологовому будинку Миколаєва. 2 роки – ціна свободи. У Миколаєві відкрили фотовиставку, присвячену 2-й річниці повномасштабної війни. Подробиці у випуску. Російські військові протягом 26 лютого тричі обстріляли акваторію Очаківської громади. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 26 лютого армія Російської Федерації 3 рази завдала артилерійських обстрілів по Коцурубській громаді. Загиблих та поранених внаслідок обстрілів немає, повідомили у Миколаївській ОВА. Відділення реанімації та інтенсивної терапії новонароджених у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні функціонує близько 20 років. Сюди потрапляють малюки після передчасних та важких пологів, розповідає Наталія Палахнюк, виконуюча обов'язки завідувача відділення. Ми знаходимося у палаті інтенсивної терапії нашого відділення, де зараз наразі знаходиться 7 дітей. Ми займаємося дітьми, які потребують протезування вітальних функцій, тобто діти, які не вміють дихати і яким потрібна саме така суттєва допомога. У спеціальних кювезах немовлята, які мають проблеми з життєво важливими функціями, перебувають до 2,5 місяців, говорить Наталія. Для того, щоб створити належний мікроклімат для недоношених дітей. Від 500 грам до кілограм 700, 2 кілограми. Тобто обладнання висококласне, яке тримає температуру тіла дитини в залежності від того, яка в неї температура. Новітнє обладнання надали і пологовому будинку номер 3, у якому планують створити відділення реанімації та постінтенсивної терапії новонароджених, розповів Андрій Грибанов, медичний директор пологового будинку номер 3. Створення такого закладу єдиного циклу, де будуть не лише жінки високого пренатального ризику, а де будуть народжуватися їх діти, де будуть приводитися діти з високим пренатальним ризиком, і будуть у нас знаходитись, де будуть прийматися передчасні пологи, де будуть прийматися пологи високого ризику. У 2023 році у пологовому будинку номер 3 народилося 964 дитини. Серед них близько 50 передчасно, розповідає Андрій Грибанов. У нас на ранок було 2 дитини, які були переведені трошки пізніше у Миколаївську обласну лікарню дитячу. Не всі в нас є, на жаль, зараз можливості, але більшості дітей ми все ж таки надаємо допомогу самостійно. Ми маємо підрахунок пологів за лютий. Станом на 8 годину ранку у нас було 81 пологи. Кількість пологів трошки збільшилась порівняно з 2023 роком, не кажучи вже про той же період 2022 року. Станом 27 лютого у Миколаївській області 15-20% від усіх новонароджених – це передчасно народжені малюки, розповіла Ірина Ткаченко, виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Рідне місто, тримайся, благаю. Лиш в тобі моя сила нетлінна, в тебе вірю, священий мій краю. В тебе вірить уся Україна. 17 років Наталя Простякова пише вірші. Першу ліричну збірку видала у 2010 році. Розповідає, творчу діяльність розпочала з невеличких привітань для рідних та друзів. Вірші почала писати якось так несподівано, коли в мене з'явилася донечка. В 31 рік після такої події класної в моєму житті. Збірку віршів під назвою «Загублена весна» Наталя випустила 24 серпня 2022 року. Вірші просякнуті війною, каже авторка. За словами поетеси, тираж становить 50 примірників, а процес написання зайняв півроку. Щоб не зійти з розуму, перший вірш мій написався там саме в підвалі
Хоча це не один, їх було по три, по чотири вірша за добу, бо ми практично не спали взагалі. Розділи у збірці «Загублена весна» оформлені таврійським розписом, каже Наталя Простякова. Це вікна мого будинку на дачі, які знаходяться в Лупарево. Всі картинки до цих глав моїх – це біль і жахіття того, що з нами відбувалося в 22-му році. Авторка пише вірші у нотатках, а згодом декламує їх у соцмережах. Розповідає, під час Великої війни поезія необхідна, аби ділитися власними емоціями. Все, що я не можу сказати просто словами людям, я виливаю в своїх віршах. Від того мені легше стає. Дуже. Вірші спасають. Все, що відбувається, пропускаєш через свою душу, і хочеться це все виплеснути, поділитися своїми якимись переживаннями з людьми. Наталя вже написала понад 50 віршів, які планує видати у наступній збірці. Її жінка хоче присвятити мирному майбутньому. Хочеться, щоб вона була якась така, знаєте, ця книга називається «Загублена весна», а хочеться, щоб це була вже переможна весна. Ознайомитися з творчістю Наталі Простякової можна у Миколаївській обласній універсальній бібліотеці. У її доробку налічується 6 поетичних збірок, розповіла жінка. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Виставка дуже гарна, але в той же час вона дуже болісна. Оскільки я з Миколаєва не виїжджав, я дуже багато кадрів, які я побачив, вони саме свідчать про ті злочини, які відбувалися саме в нашому місті. Відкриття фотовиставки «Два роки. Ціна свободи» відбулася 26 лютого в укритті біля ДОФУ. На ній автори представили знімки, зроблені за 2 роки повномасштабного вторгнення. Мета заходу – нагадати про те, що війна триває. Хотіли показати і нагадати ці жахіття, і не тільки жахіття. Ми показуємо цей виставку, що реально життя продовжується. Це ДОФ. Можна побачити дітей усміхнутих. Це і благодійні концерти, збори на ЗСУ, які проводяться в нашому місті. Тобто ми не стоїмо на місці, ми працюємо. Я представив роботи, які ще нігде не публікувалися. Це 23-й і 24-й рік. Дмитро Скороходов пригадує свої переживання на початку вторгнення. Каже, вже за кілька днів взяв фотоапарат до рук. Я десь на 10-й день взяв фотоапарат, вийшов на вулицю. На вулицях нікого. Літають ТРОшники, блокпости. От. А я з таким фотоапаратом, з таким стволом йду. Але то було потрібно робити. Роботи фотографів наразі можна побачити не тільки у Миколаєві, а й в інших містах та країнах, говорить Сергій Кононенко. Зараз частина наших робіт в Германії, от і 24-го було в місті. Вони виставляли на площі, нагадували німцям і нашим теж те, що робить Росія з нашими людьми, з нашими городами, місцями. Мені дуже сподобалось. А насамперед хочу сказати про те, що я була вже на цій виставці, але коли частина цих світлин була представлена у квітні минулого року, всі світлини також зараз тут є, але з'явилися і нові. І знаєте, коли дивишся на кожне це фото, наче переносишся в той час. Фотовиставка буде представлена ще 2 тижні, каже Володимир Алексєєв, організатор виставки. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.